Разом з нами ти станеш популярним, успішним, а головне, відкриєш свій талант і не втратиш час. Like a star, you shine so far. Хай несе мене ріка, surrender. Твоє майбутнє у твоїх руках, і ти повинен вже сьогодні створювати своє життя. Вибір за тобою. Запрошую всіх ходити в кадрики. Кадрики – це круто. А у нас команда професіоналів, які знають, як і вміють працювати. Приходь на курс «Телезірка або вокал». Кастинг за телефоном 097-42-13-330. Ми готові відкрити для тебе світ телебачення, глянцу, шоу-бізу і запалити твою зірку. Наші випускники стали студентами найкращих вузів країни. І ти можеш бути серед них. After all I've done, after all I've done, do you love me now, do you love me now? After all I've said, running through your head, do you love me now, do you love me now? Привітик! Ви пізнали нас? Це ми, Яна Заботинська та Діана Войовська, та ваша улюблена програма «Моя професія». Як ви вже зрозуміли, то попереду вас чекає цікава професія. Так, дуже цікаво, та як на мене, дуже. І дуже нелегка. Але ми труднощів не боїмося і готові добренько попрацювати. Ходімо! Чому ви обрали таку незвичайну професію? Я надзвичайно люблю тварин, і мені ця професія подобається в першу чергу тим, що я маю можливість кожного дня контактувати з тваринами, я маю можливість, і до нас приїжджають величезна кількість дітей, я маю можливість їм розповідати цікаві факти про тварин. Так, як я люблю як дітей, так і тварин, тому ця професія мені цілком подобається, і я надіюся, що вона приносить задоволення іншим. Що найважче у вашій справі? Найважче, напевно, в моїй професії є те, щоб знайти контакт з кожною твариною, адже тварину треба любити, з тварину треба спілкуватися кожного дня, і тоді ти відчуватимеш контакт з нею, вона відповідно з тобою. І тоді вона зможе показати все, показати свою любов до тебе, до інших, і відповідно мати контакт з групами, які до нас приїжджають, мати можливість дати їм зрозуміти це пізнання тваринного світу і людини. Що ви любите свою роботу? Я дуже люблю спілкування. Спілкування в першу чергу з дітьми, як я вже про це згадувала. І тому, коли я маю можливість спілкуватися з дітьми, відповідати на їхні питання щодо тварин, які знаходяться з нашого зоопарку, щодо їх утримання, щодо їх проживання, щодо їхніх навичок, звичок, звідки саме вони приїхали, це приносить насправді мені задоволення, адже ти обмінюєшся інформацією з групою, якою ти працюєш, відповідно з тваринами, якими ти працюєш. Чи не страшно працювати із справжніми дикими тваринами? Звичайно, всі наші дикі тварини мають бар'єри перед кліточками, тому тут немає якоїсь небезпеки, але в першу чергу це є щоденний контакт. Тварини звикають до працівників, які знаходяться в зоопарку, тому вони охоче йдуть на контакт з усіма працівниками, навіть і відвідувачами. Сьогодні ми обрали цікаву професію – це доглядач за тваринами. Ми завітали до зоопарку та зараз дізнаємось, як проходить звичайний день та що цікавого у житті робітника за осаду. Попереду буде багато роботи.
речі, робочий день працівників зоопарку розпочинається дуже рано, адже вони приходять трохи раніше. Перед робочим днем треба переодягтись, перевірити, чи всі тварини здорові, чи все з ними гаразд. Передусім оглядають вольєр, чи немає небезпечних предметів, чи нічого не пошкоджено. Якщо щось зламане, то викликають спеціальну службу звірниця для ремонту. Після загального огляду наглядачі стають до роботи. Вихованців зоопарку годують тричі на день. Вранці вони отримують сіно та смаколики, в обід – спеціальний корм з вітамінами, м'ясо. Ввечері – суміш з овочів. Раціон різноманітний та корисний, але у тварин – свій режим дня. Вони можуть харчуватись і ввечері, і вночі. Пам'ятаєте нашу програму про тренерів дельфінів? Так ось, як і тренерам дельфінів, так і доглядальникам за тваринами у зоопарку може стати не кожен. Робітник повинен мати контакт із чотирилапами, щоб тварина довіряла. Наприклад, коли приходить новий доглядач, за перший місяць звикає до тварин, а тварина до нього. Якщо цього не відбувається, то і працювати в зоопарку вам не вийде. Вимог до освіти працівника немає. Це може бути і неповна середня. Але завжди проводяться з людиною співбесіди. Звісно, бажано, щоб були певні знання з біології та зоології. Головне, що потрібно від доглядача – це мотивація та любов до тварин. І це не просто любов, а й вміння нею ділитись. Основних завдань доглядача – здоров'я звірів. Працівники мають спеціальний журнал із щоденними записами. Вони фіксують поведінку тварини, як вона почувається, стан здоров'я. Ці записи використовують і науковці. Якщо тварина занедужує, журнал допоможе зрозуміти, коли і що пішло не так. Одних і тих самих умовах вона починає сумувати. Щоб цього не траплялося, їм змінюють середовище. Це відбувається 2-3 рази на тиждень. У вольєр можна покласти якісь предмети – гілячки, колоди, м'ячик, а тварини граються з усім цим. Не просто прибирати, годувати та мити тварин, а й розмовляти з ними, адже вони дуже розумні і все відчувають. А також у кожної тваринки є своє ім'я, на яке вона реагує та відкликається. Доглядач за тваринами – це той, хто вміє ділитися любов'ю. І ми в цьому сьогодні переконались. У зоопарку люди багато працюють, і це зовсім нелегко. Тому ця професія підійде далеко не кожному.
Цінуйте працю кожного. А з вами були Яна Заплатинська та Діана Бойовська та ваша улюблена програма «Моя професія». Усім па-па! Разом з нами ти станеш популярним, успішним, а головне – відкриєш свій талант і не втратиш час. Like a star, you're shining so far. Хай несе мене ріка і суренда. Твоє майбутнє у твоїх руках, і ти повинен вже сьогодні створювати своє життя. Вибір за тобою. Запрошую всіх ходити в кадрики. Кадрики – це круто. А у нас команда професіоналів, які знають, як і вміють працювати. Приходь на курс «Телезірка» або «Вокал». Кастинг за телефоном 097-42-13-330. Ми готові відкрити для тебе світ телебачення, глянцу, шоу-бізу і запалити твою зірку. Наші випускники стали студентами найкращих вузів країни. І ти можеш бути серед них.